22 квітня 1918 року. Ніч. Замінований міст через Сиваш. Більшовики впевнені, українці не наважаться на штурм цього бетонного пекла. Але буквально за мить на міст під шаленим вогнем залітають три залізничні дрезини. Це не самогубство, це бліцкриг Петра Болбочана. Поки союзники німці рахували ризики, а політики в Києві писали меморандуми, цей полковник просто взяв і звільнив Крим за 4 дні. Як він обхитрив усіх? Чому його боялася Москва більше за цілі дивізії? І головне, хто вструмив йому ніж у спину, коли прапор України вже майорів над Севастополем? Розбираємо все без цензури. Підписуйтесь на канал Контури історії, щоб не пропустити нові випуски. Квітень 1918 року Україна перебуває в юридичній пастці Берестейського миру. У тексті договору статус Криму не був чітко прописаний, що створило сіру зону. Німецьке командування офіційно розглядало півострів як майбутній протекторат або базу для свого власного флоту. Уряд Центральної Ради у Києві дипломатично не міг висунути претензії на Крим, щоб не спровокувати конфлікт із тогочасним Берліном. Проте військове керівництво УНР, зокрема міністр Олександр Жуківський, розуміло, без контролю над Севастополем Україна втрачає Чорноморський флот і стратегічну перевагу в регіоні. Рішення було знайдено в форматі секретної операції. Командувач Запорізького корпусу Олександр Натієв видає Петру Болбочану таємний усний наказ. Завдання – сформувати окрему групу, випередити 15-ту німецьку ландверську дивізію генерала Роберта фон Коша і першим зайняти ключові пункти півострова. Головна мета – підняття українських прапорів на кораблях Чорноморського флоту до приходу союзників. Це дозволило б Києву поставити Німеччину перед фактом. Крим уже є під контролем України. Болбочан фактично отримує статус автономного командира. У разі протестів з боку німців Київ готував офіційне спростування, називаючи дії полковника самовільним рейдом. Це була операція на межі просто фолу, де успіх залежав виключно від швидкості. Для виконання завдання Болбочан формує мобільне з'єднання, яке за структурою нагадувало механізовані групи майбутніх воєн. До складу Кримської групи увійшли 2-й Запорізький пістотний полк, 1-й кінний полк імені Костя Гордієнка, інженерний курінь, дивізіон кінно-гірської артилерії, 3 панцирні дивізіони та підрозділи польової авіації. Загальна чисельність групи складала близько 5000 багнетів та шабель. Головною технічною перевагою стали 2 бронепотяги «Вільна Україна» та «Хортиця». Бронепотяги були озброєні 75 мм гарматами та десятками кулеметів «Максим». Їхня броня складалася зі сталевих листів, підсилених мішками з піском та залізобетонними вставками. Окрім важкої техніки, Болбочан включив до складу групи самокатчиків, розвідників на велосипедах. Це було просто унікальне рішення. Велосипедисти рухалися швидше за кінноту на твердому покритті і не потребували фуражу. Також використовувалися бронеавтомобілі «Остін», які забезпечували вогневу підтримку під час штурму станцій. Логістика була розрахована на повну автономність. Усі ешелони були завантажені вугіллям, технічною водою та боєприпасами на 10 днів активних боїв. Болбочан відмовився від класичних тилових обозів, які б сповільнювали його рух. Весь корпус пересувався залізницею, що забезпечувало швидкість, недосяжну для піхотних з'єднань ворога. Наступ почався 10 квітня із захоплення вузлової станції Лозова. 14 квітня українські частини з боєм взяли Олександрівку, встановивши зв'язок із місцевими загонами вільного козацтва. 18 квітня після короткого, але інтенсивного артилерійського обстрілу було звільнено Мелітополь. Середній темп просування Кримської групи становив 60 км на добу. Більшовицькі сили 3-ї та 5-ї армії мали чисельну перевагу, але були дезорганізовані.
Болбочан застосовував тактику залізничного десанту. Бронепотяг на повному ходу виривався на станцію, придушував вогнем кулеметів оборону перонів, після чого з ешелонів висаджувалася піхота для зачистки станції. Одночасно з цим самокатчики перерізали телефонні лінії, що йшли вздовж колії. Це паралізувало управління червоними військами. Командири більшовиків у Криму отримували інформацію про прорив фронту вже із запізненням аж на цілу добу, коли українські бронепотяги вже були в їхньому тилу. Така швидкість не дозволила ворогу підірвати залізничні мости через річки Молочна та Великий Утлюк. Німці, які наступали паралельно, відставали від Болбочана на 2 повні переходи. Генерал фон Кош вимагав зупинити рух, побоюючись відриву українців від основних сил союзників. Проте Болбочан ігнорував ці розпорядження, аргументуючи це неможливістю зупинити розпочатий бій. 21 квітня 1918 року передові загони запорожців вийшли до станції Якимівка. Це останній рубіж перед Чонгарським мостом. Єдиним шляхом до Криму. Більшовики перетворили цей вузький перешийок на укріплений район. Було зведено 3 лінії глибоких траншей, встановлено бетоновані гнізда для важких кулеметів та розгорнуто артилерійські батареї, що прострілювали кожен метр дамби. Міст був замінований і готовий до вибуху. У цей самий момент німецьке командування знову висунуло ультиматум припинити будь-які активні дії до підходу важкої артилерії та німецьких піхотних полків. Фон Кош вважав штурм Чонгара в лоб стратегічною помилкою, яка призведе до знищення Кримської групи. Однак Болбочан розумів, облога Сиваша триватиме тижнями, що дасть червоним час знищити Чорноморський флот. Він ухвалює рішення діяти всупереч німецьким, наказам. План штурму базувався на використанні залізничних дрезин для блискавичного прориву по рейках під прикриттям нічної темряви. Це був ризик втратити все, але це був водночас і єдиний спосіб зберегти міст цілим і відкрити дорогу на Сімферополь. Друзі, невелика пауза. Як ви знаєте, я постійно працюю над якістю контенту на нашому каналі Контури Історії. Зараз моя головна ціль і така місія-задача вийти на новий рівень звуку. Тому я зараз збираю на професійний мікрофон, який ви бачите зараз в себе на екрані. Якщо ви хочете підтримати розвиток каналу та допомогти мені робити відео ще якіснішими, посилання на донат є в описі та закріпленому коментарі. Всім за це вдячність. Кожному за підтримку. А ми з вами продовжимо та рухаємося далі. Ніч на 22 квітня 1918 року. Кримська група зупинилася перед Чонгарським мостом. Об'єкт довжиною 500 метрів був повністю замінований більшовиками. На Кримському березі ворог створив ешелоновану оборону, 3 лінії траншей, бетоновані кулеметні гнізда та артилерійські розрахунки, що тримали міст під прямим прицілом. Географія Сиваша виключала можливість обходу. Шлях був лише через дану вузьку залізничну дамбу. Німецький генерал фон Кош категорично заборонив атаку, вважаючи її просто самогубством. Німці вимагали чекати тиждень на підхід важкої артилерії для тривалої облоги. Болбочан розумів, час працює проти України. Кожна година зволікання давала ворогу шанс підірвати міст і остаточно закрити доступ до флоту в Севастополі. Полковник приймає рішення діяти автономно, ігноруючи заборону союзників. План Болбочана базувався на швидкості та технічній несподіванці. Для штурму підготували 3 моторизовані дрезини. Перша дрезина мала на максимальній швидкості проскочити весь міст, щоб бійці встигли перерізати дроти електричних детонаторів до того, як ворог зорієнтується. Друга та третя дрезини перевозили ударні штурмові групи з кулеметами для захоплення плацдарму. О 2 годині ночі козаки сотника Зелінського вручну виштовхали дрезину на міст, щоб звук двигунів не видавав їх завчасно. Коли до ворожих позицій залишалося буквально 300 метрів, двигуни запустили на повну потужність. Дрезини влетіли на Кримський берег під хаотичним вогнем більшовиків.
Перша група десанту миттєво висадилася біля опор і закидала гранатами місця з'єднання кабелів мінування. Міст було врятовано. У момент, коли десант зав'язав рукопашний бій у першій лінії траншей, Болбочан ввів у свій бій головний козир бронепотяг «Вільна Україна». Потяг на повній швидкості пройшов міст і відкрив вогонь з усіх гармат прямо по центральних позиціях ворога. Це спричинило паніку. Більшовицька артилерія, не маючи точних координат цілі в темряві, била мимо. За бронепотягом на міст влетів другий ешелон із піхотою. Одночасно кіннота Костя Гордієнка переправилася через Сиваш у Брід, виявлений розвідкою самокатчиків у блоці 2, де ми, власне, це згадували. Кінний удар з флангу став фатальним для червоних. До 4-ї години ранку Чонгарський укріпрайон перестав існувати. У полон потрапили сотні бійців армії більшовиків, було захоплено 12 важких гармат і склад боєприпасів. Весь оборонний вузол, на штурм якого німці закладали 10 днів, українці взяли за 2 години нічного бою. Головний результат операції – залізниця вглиб Криму залишилася неушкодженою. Вранці 22 квітня фон Кош був поставлений перед фактом. Шлях на Сімферополь вільний. Болбочан не зупиняв рух ні на хвилину. Ешелони Кримської групи одразу рушили на Джанкой. Ворог відступав у повному хаосі, не встигаючи закріпитися на проміжних станціях. Стратегічну ініціативу було повністю захоплено. Почалася фінальна гонка за Сімферополь, де на кону стояв контроль над усім півостровом. Після прориву Чонгара 22 квітня Кримська група перейшла в режим безперервного переслідування. Болбойчан застосував тактику рухомого вогню. Бронепотяги йшли попереду на дистанції прямого пострілу один від одного, прикриваючи фланг кінноті. О 13 годині дня українські частини сходу увірвалися на станцію Джанкой, стратегічний вузол, де сходяться лінії на Сімферополь та Феодосію. Більшовики намагалися організувати оборону в депо, але були подавлені вогнем артилерійського дивізіону. Взяття Джанкоя означало розсічення сил червоних на 2 ізольовані групи. Болбочан не став витрачати час на зачистку міста, залишивши це тиловим підрозділам, і кинув основні сили на південь. Темп руху становив 10-12 км на годину, що для залізничних ешелонів з технічної сторони означало просто межу безпеки. Червоне командування в Сімферополі перебувало в стані повної інформаційної блокади. Через перерізані самокатчиками дроти вони отримали повідомлення про прорив Чонгара лише тоді, коли українські авангарди вже були в 30 кілометрах від столиці Криму. 24 квітня 1918 року о 9 ранку кінний полк імені Костя Гордієнка та бронеавтомобілі Кримської групи вийшли на околиці Сімферополя. Більшовицький гарнізон чинив опір лише в районі залізничного вокзалу та урядових будівель. Основна частина червоних військ у хаосі почала відступ у бік Севастополя, намагаючись врятувати хоча б своє важке озброєння. Болбочан особисто керував операцією з бронепотяга «Хортиця». До обіду місто було повністю очищене від ворога. Це був момент найвищого тріумфу. Над ратушею Сімферополя та штабом Кримської групи підняли українські прапори. Місцеве населення та залишки кримсько-татарських формувань масово приєднувалися до запорожців. Болбочан негайно призначив комендантів і почав переговори з представниками Меджлісу про спільну оборону Кримського півострова. Головне завдання – вихід на Севастополь – було за крок до виконання. Але саме в цей момент у ситуацію втрутилася велика політика. Німецькі ешелони 15-ї Ландверської дивізії, які відставали на 50 кілометрів, нарешті підійшли до Сімферополя. 26 квітня генерал Роберт фон Кош висунув Петру Болбочану жорсткий ультиматум. Німці вимагали негайно припинити будь-які наступальні дії, скласти зброю, залишити всю військову техніку в Сімферополі та вийти за межі Криму без знамен.
Аргументація Берліна була сухою. Крим не входить до територій, визначених Берестейським миром, як український. Тому перебування тут військ УНР розцінюється як окупація нейтральної території. Болбочан опинився перед вибором: відкритий збройний конфлікт із вчорашніми союзниками або капітуляція. Ситуація була критичною. Запорожці були готові відкрити вогонь по німцях. У місті почали зводити барикади, а бронепотяги розвернули свої гармати в бік німецьких ешелонів. Протягом 24 годин тривала напружена тиша. Болбочан безперервно надсилав депеші до Києва, вимагаючи чіткого наказу битися чи відступати. Проте уряд Центральної Ради, побоюючись розриву з Німеччиною, надіслав двозначну відповідь, яка фактично залишала полковника наодинці з проблемою. Київ офіційно заявив німцям, що не знає, які війська діють у Криму, зраджуючи своїх бійців заради дипломатичного спокою. 27 квітня, не отримавши підтримки з Києва і розуміючи, що бій із німцями призведе до повної ліквідації української державності, Болбочан ухвалює найважче рішення – відступати. Завдяки затяжним переговорам йому вдалося змінити умови ультиматуму. Кримська група виходить зі зброєю, знаменами та всією технікою. Ешелони запорожців повільно рушили назад на північ до Мелітополя. На перонах Сімферополя стояли тисячі людей, які прийшли проводжати армію, що подарувала їм лише кілька днів свободи. Операція, яка технічно була бездоганною і завершилася блискавичною перемогою, була просто перекреслена політичною безвольністю центру. Чорноморський флот у Севастополі, бачачи відхід Болбочана, підняв українські прапори 29 квітня. Але без підтримки сухопутних військ це був лише символічний жест. Крим перейшов під контроль німецької військової адміністрації. Болбочан вивів групу цілою, але стратегічний шанс закріпитися на півострові було вже втрачено просто на десятиліття. Кримська операція Петра Болбочана увійшла в історію як одна з найбільш блискавичних воєнних кампаній свого часу. Протягом 17 днів українські війська подолали понад 500 кілометрів, з яких останні 200 просто з безперервними боями. Головним досягненням стала розробка та впровадження тактики ешелонної війни, де бронепотяги виконували роль ударних кулаків, а мобільні підрозділи самокатчиків та кінноти забезпечували повний контроль над комунікаціями ворога. Втрати Кримської групи були мінімальними порівняно з масштабом завдань. Завдяки технічній перевазі та ініціативності командирів молодшої ланки Болбочану вдалося розгромити втричі більші сили більшовиків. Військовий потенціал операції підтвердив, що армія УНР на той момент була найбільш боєздатною силою в усій Східній Європі, здатною виконувати завдання, які німецький генштаб вважав просто неможливими для піхотних з'єднань. Політичний фінал операції виявився, на жаль, трагічним. Дипломатична нерішучість Києва перекреслила всі військові здобутки. Відмова Центральної Ради офіційно визнати дії Болбочана перед німцями не лише призвела до втрати Криму, але й підірвала довіру армії до політичного керівництва. Це стало початком глибокої кризи в українському державотворенні, яка згодом призвела, власне, до падіння УНР. Доля самого Петра Болбочана стала відображенням цієї кризи. Полковник, який взяв Крим і врятував Чорноморський флот для України, через рік був звинувачений у спробі державного перевороту та розстріляний власними ж соратниками. Його загибель стала символом того, як внутрішні чвари нищать перемоги, здобуті кров'ю на полі бою. Кримська група була розформована, а її досвід проігнорований під час подальшої оборони українських територій від більшовицької навали. Сьогодні Кримський похід 1918 року розглядається не просто як успішний рейд, а як доказ нерозривного зв'язку України з півостровом. Болбочан довів, що Крим не є ізольованим островом, а стратегічно та логістично повністю залежатиме від материкової України.
Без контролю над сухопутними перешийками Чонгара та Перекопа жодна влада на півострові не може почуватися в безпеці. Ця операція залишається головним прикладом успішної деокупації Криму в українській військовій історії. Вона демонструє, що ключем до успіху є швидкість, використання технічних інновацій та здатність діяти всупереч очікуванням ворога і навіть тиску союзників. Досвід Болбочана вчить, військова перемога без політичної волі є тимчасовою, але саме вона створює юридичний та моральний фундамент для майбутнього повернення територій. Крим був, є і буде стратегічним пріоритетом, за який українська армія вже одного разу успішно воювала. Підписуйтесь на канал Контури історії, щоб не пропустити нові випуски.